Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво». І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про один з національних символів України. Невибагливий чагарник з яскраво-червоними їстівними плодами – це калина звичайна, яка росте по всій території України. Заввишки рослина сягає від 2 до 4 метрів. Тривалість життя становить близько 50 років. У світі відомо приблизно 200 різновидів культури з їстівними або декоративними плодами червоних і чорних відтінків. Цвітіння відзначається у весняний період. Кулясті суцвіття вражають величиною і оригінальністю. Калина – відмінний медонос. Ягоди мають гіркий присмак, який пом'якшується після заморозків. Кісточка плоска, за формою нагадує серце. Селекціонерами виведені десертні види культури з кисло-солодкими плодами. Ягоди цінуються за багатий мінерально-вітамінний склад. Усі частини рослини в народній та офіційній медицині використовуються в якості лікувальної сировини. Плодова кисть має дезінфікуючі властивості. Достатньо опустити гілочку з ягодами у відро води, щоб через 2 години вийшла практично стерильна рідина. В Україні поширені декоративні та їстівні сорти калини, що відрізняються за розміром суцвіття, тривалістю періоду цвітіння, забарвленням і формою листя, кольором і смаком плодів. Запилюється рослина комахами, яких приваблюють більші або безплідні крайові квітки. Більш вагомий урожай отримують за умови групових насаджень рослин. Найбільш поширена калина звичайна з червоними їстівними плодами, які з'являються на 2-3 рік після посадки. Щорічний приріст гілок становить близько 70-100 см. Чагарник віддає перевагу сонячним галявинам, захищеним від холодних вітрів. Допускається легка півтінь. У тіні врожайність значно знижується. Особливих вимог до родючості ґрунту рослина не пред'являє, але краще росте на легких ґрунтах з нейтральною кислотністю. Можуть рости і плодоносити кущі на слабокислих суглинках. Оптимальний рівень підземних вод – більше, ніж 100 см від поверхні. Допустима відстань між висадженими саджанцями становить 2-3,5 метри. Більший урожай забезпечується при розміщенні груп рослин від 3 екземплярів. Краще вдається посадка калини навесні, до початку набухання бруньок, і восени, після опадання листя, але до настання стабільних заморозків. Перші згадки про лікувальне використання калини та рецепти народного зілля на її основі зустрічаються у травниках 16 століття. Кора рослини застосовувалась як заспокійливий та протизапальний засіб при судомах, істеричних нападах, порушеннях сну, при простудних захворюваннях та задусі. Відвар кореня використовували при золотусі у дітей. У рецептах народної та офіційної медицини використовується кора калини, квіти та плоди. Квітки та кору застосовують у настоях та відварах, як для внутрішнього, так і для зовнішнього застосування. Плоди найчастіше вживають у свіжому вигляді, у перетертому стані, з додаванням меду чи цукру. Сік плодів калини варять із цукром, готують сиропи та киселі. У свіжому вигляді сік калини використовують зовні для лікування шкірних захворювань. Калина входить до складу вітамінного чаю. Варені з медом плоди калини вживають при кашлі, захриплості, задишці, хворобах печінки, жовтяниці та діареї. Калиновий сік з медом використовують у народній медицині у терапії раку молочної залози, для профілактики онкологічних захворювань шлунка при гастриті зі зниженою кислотністю. Вважають, що систематичне вживання плодів калини сприятливо позначається на стані пацієнтів, які страждають від злоякісних пухлин органів травлення. Настій з плодів калини п'ють при фурункулах, карбункулах, екземі, шкірних висипаннях різної етимології, як вітамінний, загальнозміцнюючий і легкий проносний засіб. У дерматології та косметології свіжий сік плодів калини допомагає при висипі вугрів і пігментних плямах. Настій квіток використовують у народній медицині при кашлі, застуді, склерозі, туберкульозі легень та шлункових захворювань.
Квітковим настоєм полощуть горло та промивають рани. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи. В українців це верба і калина. Без верби і калини нема України. Так каже народне образне слово. Рубінові ягоди калини за народними уявленнями здавна символізували патріотичні почуття, мужність і незламність духу людей, які проливали кров за батьківщину, в боротьбі з ворогами за свободу та незалежність рідного краю. Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати, що пам'ять людську береже. Нагадуючи про милі краї, це символ безсмертя, невіддільний від життя. Калина приваблює своєю красою і влітку, коли вона квітне, і восени, коли її листя набуває багряного кольору, і взимку, коли на фоні білого снігу яскраво червоніють її ягоди. З давніх давен калина вважається символом дівочої краси. На Русі калина вважалася весільним деревом і завжди була учасницею весільного обряду. Букетами з калини прикрашали дівочі вінки, столи, страви. Гронами калини неспроста прикрашали покуття будинку. Народ вірив, що калина допомагає від пристріту та нечистої сили. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.